Маленька тарифна перемога, яку чиновники і політики активно ділять між собою. Газ для населення з 1 травня таки трохи подешевше. Цієї середи прем'єр-міністр Володимир Гройсман підтвердив цю інформацію. Сказав, «Нафтогаз мене почув, і я думаю, що це не останнє зниження, бо ринки показують зниження ціни». Отже, що у нас відбулося? За домовленістю з МВФ минулого жовтня газ в Україні подорожчав на 23,5%. Наступне підвищення мало відбутися після завершення опалювального сезону, тобто в травні. Кубометр газу мав коштувати майже 10 гривень. Проте впродовж цієї зими газ у світі, ну як і нафта, раптом почав стрімко дешевшати. І вартість, яку запланували в Україні, стала навіть вищою за ринкову. Відтак «Нафтогаз» і сам спочатку заявив, що може знизити ціну. Цю позицію підтримав і Володимир Гройсман. Отже, з 1 травня роздрібна ціна газу для населення становитиме 8 гривень, ну і майже 25 копійок за куб. Але цього ж тижня Нацбанк вніс і свої уточнення. За його прогнозами, якщо цінова тенденція залишиться, то восени ціна на газ таки трохи підросте приблизно на 15%. У киян наразі додатковий клопіт, бо з 1 травня в столиці піднімуться тарифи на тепло і гарячу воду приблизно на 18-19%. Це ініціатива «Київтеплоенерго». Ну, ось такі новини до травневих свят, які в Україні відзначають за будь-якої погоди. Тим більше, що цього року 1 травня передує Великдень. Де і як можна яскраво, недорого і з користю провести ці дні, зараз розкаже Катерина Павловська. У небі, на землі і у воді. Курс на травневі свята. М'ясо шкварчить, так що воно буде готове дуже швидко. Як провести теплі вихідні? Це найбезпечніший від транспорту в мірі. Щоб цікаво і зарядитися енергією. Де в Україні наймістичніші місця? З цим храмом пов'язана і містична історія. Та як зробити відпочинок незабутнім? Дерев'яні мури, вежі, історичні герої. Утім, зустрічають вони не мечами суворих вартових, а хлібом і сіллю. Вітаємо вас у Древньому Києві. Приглашайтесь, будь ласка. Це один з варіантів, куди податися на травневі свята. Тут все, ніби потрапляєш до машини часу. У селі Купачів на Київщині відтворили давній Київ часів середньовіччя. Весь город забрали со всей архитектурой, с жителями, с собаками, с лошадьми и перенесли его в наш 21 век. Опустили, и теперь заходят уже жители 21 века и смотрят и говорят, вау, это же древний Киев. Править тут князь Володимир. Я князь Великого княжества Київська Русь. Йому допомагає княжна. На мені є вдягнений костюм княгині або знатної киянки. Плаття в мене з льону з шовковими вставками. Так як я княгиня, то в мене червоні шкіряні чобітки. У цьому місці і сам себе відчуваєш історичним героєм. Тут тобі і катапульти, і давні церкви, згадка про які лишилася лише на давніх мапах. У середньовічному Києві можна побачити і катівню, тут карали крадіїв та вбивць. Щовихідних тут проходять турніри. Сьогодні змагаються професійні каскадери. Від видовища завмирає серце. Є навіть свій віщун. Ми спитали у нього, що нас чекає на травневі. 29-го буде іменно рост і обновлення. Нічого катастрофічного я не бачу. Свята – це ще й час спробувати щось нове та екстремальне. Такі відчуття можна отримати, наприклад, в небі. В общем, це найкрутіше хобі, я сказав. Андрюк, я кидаю. Маленька рожева кулька вмить здійметься у небо. Це не ритуал на вдачу, а необхідна перевірка напрямку вітру. В направлінні того, куди літить зараз воздушний шар. Точно так же політить великий шар. Як маленький, так і великий. Професіонали своєї справи справжню повітряну кулю зберуть за 20 хвилин. Ось головний елемент. Він допоможе підняти її у небо. Воздушний шар літить по принципу. Подогреваем, летим вверх, не подогреваем, летим вниз. Это самый безопасный вид транспорта в мире. Наповнюємо кулю гарячим повітрям. Для неї це як бензин в автомобілі. Це розвага для задоволення. Вантажі на такому транспорті не перевозять. Віталій та Тіна сьогодні літати спробують вперше.
И вже у небі для них відбудеться особлива подія. Мені зробили предложення. Вообще впечатление вау, очень вдохновляюще, и все кажется таким величественным. Моя просто девушка очень любит панораму, и мне кажется, что это очень интересно, так необычно, довольно романтично. Польоти на повітряній кулі – це сюрприз і просто насолода красою. Повітряна куля підходить для тих, хто не є екстремалом, бо я, наприклад, боюся висоти, але тут мені ну зовсім не страшно. А більш сміливих у небо може підняти ось цей красень. Пользується популярністю вот услуга, образно на жаргоні називають покатушки. Це вот коли над Дніпром, вокруг Києва, над Києвом. Мандрувати з Києва по Україні – економія часу майже втричі. А от враження неймовірні. На травневі можна полетіти і далі. Я зараз запускаю таку історію, як хелітур. Делаю такой клуб владельцев вертолетов. Мы, в частности, на Майске полетим туром несколькими вертолетами из Украины в Италию и обратно. Але для багатьох українців найкращий відпочинок – класичний пікнік. Тут не обійдеться без обов'язкової страви – шашлику. Для тих, кого важко чимось здивувати, теж є цікавинки. На цій фермі у селі Галайки на Київщині майже 200 кіз. І тут можуть запропонувати досить незвичні варіанти однієї з головних святкових страв. Козине м'ясо – це делікатес сам по собі, тому що у нас на Україні не кожен пробував його. Тому, звісно, люди те, що ніколи не пробували, вони не можуть уявити, яке воно на смак. Спочатку за рецептом сіль та перець. Найбільшу пікантність додадуть італійські трави. Йому треба б трошки полежати, але довго витримувати його не обов'язково. Півтори години достатньо. М'ясо – не класичні маленькі шматочки, а вдвічі більші за звичайні. Дрова для мангалу бажано брати акацію. М'ясо шкварчить, так що воно буде готове дуже швидко, тому що молоде. Козине м'ясо підійде для великої компанії. Його смажать лише 20 хвилин. Вартість кілограму – 120 гривень. Для смаку під час готування його можна полити вином. Час смакувати. Супер. Ви знаєте, дуже смачно і ні на що не схоже. Ну, це справжній делікатес. Хто ж не хоче обійтися класичним пікніком, може податися на пошуки містики, як ми зараз. Човен зустрічає нас біля міста Ржищів на Київщині. Кращий спосіб потрапити до церкви – це човном. Колись тут було село Гусенці. Його затопили, коли будували Канівське водосховище. Те, що від нього лишилося, зараз приховано під товщею води. Від села лишилось кілька будівель і, власне, церква, яка на невеличкому острівці. Вона уціліла виключно із-за того, що до затоплення стояла на пагорбі. Тут тобі і реальність, і містика. Недалеко від церкви ось цей відьмацький пагорб. За легендами, тут на зелені свята й досі збираються відьми на шабаш. Ми шукаємо церкву. Ось так вона виглядала до реконструкції. А так зараз. Дива тут трапляються і в наші часи. Серпень місяць, перша неділя – це початок полювання на водоплавну дичину. Якраз охота на качку, на гуся. Перед початком полювання всі птахи сюди злітаються і терлуються тут біля церкви. Вони якось допетрали, що справжній мисливець в сторону храма не стрельне. Але колись тут відбувалися і більш дивні речі. З цим храмом пов'язана і містична історія. З камишу тут рибалки чули стогін монахів, який припинився рівно тоді, коли церкву відбудували. У цьому ж районі за декілька кілометрів розташовані Трипільські пагорби. Сюди варто завітати і за красою, і за дещо особливим. За часів давніх слов'ян на цьому місці було святилище богині Діви, власне, богиня родючості. Навіть у місцевих мешканців досі є традиція, якщо прийти під час певних релігійних свят на це місце, то у дівчат різко підвищується вирогідність завагітніти. Отже, якщо у вас є бажання знайти пригоди, головне не сидіти вдома. Погода на травневі обіцяє не підвести. Часом буде хмарно, але не нижче комфортних плюс 20. Гарних вам свят! Катерина Павловська, «Факти тижня».